Прогулятися весняним парком у розпал робочого дня. Таке мер Івано-Франківська може дозволити собі лиш тоді, коли необхідно перевірити благоустрій на міському озері. А до цього об'єкту, запевняють у мерії, особлива увага. Капітальний ремонт тут розпочали минулої весни. Втім, обпеклися на ненадійній підрядній організації, яка виграла тендер за системою «Прозоро». Відтак виконавця робіт довелося замінити. Озеро – це одна з небагатьох відпочивальних зон і зон для заняття спорту. Тому я думаю, що ці роботи тривають. Ми врахували помилки і все буде гаразд. Нині благоустрій у рекреаційній зоні перейшов в активну фазу. Тут облаштують три розважально-відпочинкові локації. Перша – пішохідна із безшовної сірої бруківки. Друга буде створена для бігунів, а третя – для велосипедистів. На даний час ми розпочали капремонт частини 2 пішохідних зон біля міського озера та влаштуванням бігової доріжки. На даний час ми проходимо ділянку між парк-готелем та провулком Матросова. Робота на стадії влаштування брукування і бетону, армованого бетону. Багато проводжу тут часу, займаюся спортом, фізкультурою. Тут займаються діти з нашого спортивного клубу. Ну, як ви бачите, відбуваються роботи, і останнім часом вони стали швидші і активніші. Це нас не може не радувати. Це нові якісні зміни, які ми довго і давно чекали. До кінця року благоустрій на міському озері буде завершений, обіцяють у мерії. Насамкінець вмонтують вуличні меблі та сміттєві урни, а також посадять молоді дерева. Старі насадження, що в аварійному стані, чиновники мають намір прибрати. Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.